Протягом доби російська армія обстрілювала Очаків. Зруйновані будинки, пошкоджені мережі постачання газу та електрики. В режимі підвищеної готовності рятувальники Очаківської громади розповіли, як живуть та працюють у місті, яке російська армія обстрілює щодня. Про ситуацію в Миколаївській області під час брифінгу розповів начальник військової адміністрації Віталій Кім. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, протягом доби 23 травня війська Російської Федерації об 11, 12.58, 14 артилерії обстріляли місто Очаків. Поранені дістала одна людина. Пошкоджено та частково зруйновано приватні будинки, автомобіль, об'єкти інфраструктури. О 20.05 артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Поранених немає. Також пошкоджень зазнали лінії газу, електропередач та мережі інтернет. Станом на ранок 24 травня робота мереж відновлена. Нарешті територію області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. 110 мільйонів гривень Міністерство освіти виділило на облаштування укриттів Миколаївській області. Станом на 24 травня тривають тендерні процедури. Про це сказав начальник Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім під час прес-конференції, яка відбулася 24 травня. До осені не встигнемо все, я так відразу скажу, дай Бог, щоб до кінця року. Але питання щодо відкриття роботи шкіл – це питання до наших Збройних сил України. Вони вирішують, коли ми це можемо зробити. Ну, я так скажу. Це основне – безпека дітей, а потім укриття, тому що та лінія, яка, наприклад, в 30-кілометровій зоні, навіть зараз, де дістає артилерія, навіть з укриттями – це дуже важке питання, тому що, окрім цього рішення, це приймає безпосередньо територіальна громада, в зоні відповідальності якої, то в мене тут зараз немає рішення щодо повноти і об'єму відкриття освітнього процесу восени. Але я гадаю, що в частині Миколаєва це буде можливо. Станом на 24 травня на Миколаївщині залишився один населений пункт, який не відновлюється. Це село Безіменне. Про це сказав начальник Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім під час прес-конференції. Не підключений зараз до електрики, бо там нема жодного мешканця, бо дуже маленький і на дуже там дуже далеко вглиб Херсону. Там ще нема що відновлювати ні для кого. Всі інші працюють. Але якщо туди люди будуть повертатися, ми його теж підключаємо, теж до відновлення. Більшість рятувальників 22-ї державної пожежно-рятувальної частини зустріли повномасштабне вторгнення тут, в Очакові. Місто – одне із перших, по яких наносила авіаційні удари російська армія. Того дня, 24 лютого 22-го року, вперше довелось ліквідовувати наслідки бойових дій, розповідає заступник начальника частини Віталій Гришко. Перший день було дуже, звісно, страшно. Ми не розуміли, ми стояли на пірсі. Ну, гасили дебаркадер, там подавали переносний лафетний ствол. І в цей момент військові почали кричати: «Ракета в укриття». Ну, я дивився на море, летіла ракета. Ну, отак, прямо на пірс летіла ракета. Ну, слава Богу, вона пішла в море. Метрів 200 від пірсу, від берега, пішла в море. Ну, там така була взривна волна, що рядом десь 100 метрів від причалу положило корабль на бок. Попрацювати рятувальником до бойових дій не встиг Дмитро Поцулай. Найважче, говорить, змиритись із тим, що гинуть люди. Такі випадки запам'ятовуються. Ми виїжджали. Нам о 9-й годині ранку прийшов дзвінок, ми виїхали. Після обстрілу постраждалих було двоє загиблих і поранена маленька дитина. І це дуже запам'яталося. Так сказати, дуже було емоційно напряг, дуже хвилювалися всі. І було що бачити.
Змінилась служба для загону рятувальної станції. Замість порятунку на воді, пожежі та мінно-вибухові травми у людей, говорить начальник рятувального відділення Андрій Петров. Мирний час ми виходили на воду, рятували людей пострадавших, а на даний час обстріли, розборки, люди виїжджають. Ну, тобто профіль змінився. Сказати, що ми втягнулися, не скажеш, тому що воно по-разному. Кожен раз прилітає щось інше, то ракети, то безпілотники. Ну, трохи вже розумієш, куди бігти, де можна сховатися. Або почув, де гучно рвануло, то ти вже, ну, вже розумієш, що це було, навіть вже починаєш розрізняти, що це. Будівлю частини пошкоджено обстрілами. В момент удару рятувальники були на виклику, розповів начальник частини Євген Андріяш. Сюди було 1 січня було пряме попадання, те, що я казав. Це бетонні плити, ну, вони доволі міцні. 6-метрова бетонна суцільна плита. Одна була знищена відразу. Під час обстрілів особовий склад перебуває в укритті, облаштованому в частині. Після відміни повітряної тривоги виїжджають на ліквідацію. Втім, це не гарантує, що ворог не продовжить обстріл, говорить Євген Андріяш. Було таке, що підрозділ попадав під обстріли повторно. Тобто, хто там, ну, хто де впадав в якісь там ущелі, хто десь там якісь там шукав якісь заглиблення, хто десь під машину лягали, хто десь сидів рядом строєння, то будівлі ми забігали в підвал. Ну, слава Богу, вже, скажімо так, люди вже і в самому Очакові, і наш підрозділ вже більш, ну, як це так не звучить, прикро пристосувалися до умов. Тобто всі вже чують, вже всі розрізняють, що таке вихід, що таке приход, що там є декілька секунд, коли чуєш вихід, що є декілька секунд, ну, десь, скажімо, знайти хоча б більш-менш умовно безпечне, ну, скажімо, укриття. 53 рятувальники працюють в 4 зміни, говорить начальник частини. Втім, доба через 3, як раніше, це умовно. Зазвичай, коли там йде обстріл там, або градом, або ще чимось іншими реактивними системами, то займань багато. Тобто може бути 2-3, бувало навіть по 4 займань. І тоді, ну, двох машин, бо, ну, просто фізично двох відділень не вистачає. Збираємо резервне відділення. Тобто, і коли буває, коли були дні, коли сильні обстріли, то працює, ну, майже вся частина. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Віталій на підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» працює 16 років. Говорить, до цього працювали на старій техніці, яка час від часу ламалась. Чтобы нужно было выехать на какую-то аварию, необходимо было докомплектовывать пока, чтобы, допустим, легализовать эту аварию, которая есть. Но в этом автомобиле все необходимое есть. Достаточно только 3 минуты, чтобы сесть за руль и теперь выдвинуться для устранения аварии. Автомобіль призначений для швидкого усунення аварій на теплотрасах. Тут є генератор, станція для зварювальних робіт і кабіна для бригади, де можна відпочити. Загальна вага машини зі всім обладнанням – 7 тонн 400 кілограмів. Пропан для проведення газорізочних робіт. Повністю розвантажується. Це більше для працівників. Бак води, вода, помити руки, тому подобне. Повністю укомплектований засобами. Оцю річ я шукав особисто 3 роки. Це для зупинки води. Вона укладається в трубу, подається на неї тиск, кисень, роздувається, зупиняє воду, працюють люди. Коли пройдений низ труби, де вода мішає, вона витягується, спускається і зверник роботи, ну, далі. Аварійно-ремонтний автомобіль «Миколаївоблтеплоенерго» отримало від Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Вартість однієї машини – 7 мільйонів гривень. Більша частина вартості – обладнання, яким воно укомплектовано. Автомобіль був замовлений під наше підприємство. Його нам доставили із Черкас. До цього наша аварійна бригада їздила в Черкаси на навчання, водний курс, для того, щоб мати можливість працювати з таким обладнанням. Далі виробник буде проводити виїзні курси –
для інших бригад. Олександр Іванов говорить, є необхідність ще в одному такому автомобілі. Адже у підприємства 8 теплових районів. Усі необхідно забезпечити новою технікою. Станом на 24 травня чекають, допоки аварійний автомобіль пройде реєстрацію. Після передадуть на аварійну диспетчерську службу. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Наталя Коскова підчепила кліща під час прогулянки у парку. Ну, саме на цьому місці, коли я зняла сорочку, я побачила, що в мене є гості, і він саме тут присмоктався. Наталя говорить, коли побачила на собі кліща, запанікувала. Згодом заспокоїлась і почала самостійно діставати. На щастя, це була ліва рука, і правою рукою було досить таки зручно його діставати, і я впоралась дуже швидко. У кожного з нас є вдома гумові рукавички, тому я швиденько знайшла рукавички, знайшла спирт, обробила цю ділянку, знайшла пінцет, і тому в мене там було декілька хвилин на це, щоб врятувати саму себе. На горі тирчало його тільце, і було видно, що він ще не зовсім впився у шкіру. Тому дістати його вдалося досить таки легко. Випила антигістамінні таблетки і почала спостерігати. За декілька годин нічого не відбулося, ніяких змін в моєму відчутті я не відчула, тому до лікаря ми не зверталися. Кліщі найактивніші у травні-червні, а також у серпні-вересні. Комахи переносять інфекції, говорить лікарка-інфекціоністка Світлана Федорова. Іншими словами, були хвороба Лайма. Це менінгенцефаліти різноманітні. Тому і навіть прості ранки, якщо дитина її розчухує чи дорослий потрапляє бруд туди, може запалюватися. Розпочинати профілактику треба в першу добу до 72 годин. Якщо часу минуло більше, профілактика неефективна, говорить лікарка. Його потрібно дуже обережно, дуже акуратно, такими підштовхуючи, коливаючими рухами спробувати дістати. І не боятися, якщо навіть ви щось повредили, відірвали, брюшко, голову, лапку, ой, там щось залишилось, нічого страшного. Якщо ви вже повредили цю комаху, щось відірвали, а кусочок голови внутрішнього осталось, то тоді наш організм, регенеруючи 4-5 максимум діб, і він виштовхне оці шматочки. Кліщі роздільностатеві. Самка небезпечніша, ніж самець. Такий самець, він як істинний мужик, як я кажу, він вкусив вас, трішечки наковтався і побіг по своїх справах. Але жінка є жінка. Самка кліща, вона коли смоктується, вона дуже довго, вона насичується надовго, вона збільшується у своїх розмірах 10, 20, 30 і більше разів, коли ми вже починаємо помічати цього великого кліща. І, до речі, вона може відкладати яйця під шкіру, от саме в ту ранку. Вона, чому нам так важко діставати кліща, особливо самочки, вони вприскують і анестетик, і таку кліковину якраз зачіплює, її дуже важко як клей відірвати. Улюблені місця кліщів – пахові западини, пахова область, шия, шкіра за вухами, ноги, говорить лікарка Світлана Федорова. До речі, є таке повір'я, начебто на світлу одежу вони більш чіпляються. Ні, такої закономірності немає. Якщо ви йдете гуляти прогулянка парком або лісом, тим більше, або лісосмугою, то краще наносити репеленти. Вони дійсно працюють. На репелентах багатьох пишуть кліщі, комахи або не лише комарі. От вибирайте той репелент, де стоїть надпис і кліщі, і інші такі комашки. Влітку в спекотні дні кліщі знижують свою активність. Восени може бути друга така хвиля. При самостійному видаленні кліща слід звернутися до сімейного лікаря або лікаря-інфекціоніста, який призначить профілактичне лікування, говорить Світлана Федорова. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.